Починаємо. Я моя пропозиція стосується питання відеоназемного забезпечення або тестування апаратного забезпечення. Власне, є відповідні спецкурси в навчальному процесі та вчителя. Власне, хотілося б значить проблематику навчати. По-перше, у нас студенти, які випускаються, мають спеціальність інформаційної технології проєктування, але знову ж таки не слід забувати, що вони мають бути не мають також певні знання мати із апаратного забезпечення, тому спецкурс по апаратному забезпеченню ведення навчальний процес. Поки власне коротко, до чого їм це може бути потрібне, тому що подальшому людина може стояти задача в організації чи великого програмного напрямку апаратного забезпечення. По-перше, знаєте, і основні елементи персонального комп'ютера, тому що такий коротко нагадається, центральний процесор, або зараз перейшли процесори. Точно то є на процесорі, тож оперативна пам'ять, материнська плата або чіпсет і всі інформації. Коротко програми, які можуть бути використані для тестування або визначення збоїв у роботі такого програмного такого апаратного забезпечення. Зокрема, для тестування процесора це є. Нагадаю, що більшість цих утиліт вони випускаються з командної стрічки. Це є стрес, дизайн, левосенсорс, якщо ми хочемо знати температуру на процесорі і далі інших температурних значень на українській платі. Для оперативної пам'яті, напевно, всім відомо розтесів. І загальна інформація про стан апаратного забезпечення, ці програми більше стосуються визначення інформації про материнську плату, це є і LSTI, і LSTIF, правда, LSTI, з мовою, куди їх можна використовувати, тому що до будь-якому дистрибутиві. Ну і це є те, що стосується Linux, якщо маємо плану із різнеподібними системами, то взяйте. Те, що стосується невеликого ремонту і вимінити пошуку інформації на втрачену інформацію на жорсткому диску, що оптичному диску це є тест-диск, моторек, Redbox, DSQ, паритет або G-паритет, тому що тут є призначення цих програм в цій житті. Яка перед нами стояла проблема? В тому, що більшість інститутів, ці всі названі утиліти, вони, мовити, існують розрізнено, і потрібно користуватися власним потоком менеджером, щоб їх або доставити, або, знову ж таки, визначити, чи не треба їх збирати із різних видів. Найзручніше в нашому випадку виявилося використання спеціального дистрибутиву StrixLinux, який виконаний на основі дистрибутиву SUSE за Open SUSE 11.4. Ну і яким чином ми його використовували? Справа в тому, що цей дистрибутив поширюється в двох версіях. Це є буквально образ USB-диску. Тобто ми можемо скопіювати допомогою звичайної команди DVD на флеш на стій або на зовнішній жорсткий диск. Тут правда треба пам'ятати, що вони це розділи при цьому втратиться, бо копіювати треба повністю, починаючи із мастер-дутерем. І є можливість розглядати
договор із оптичною освітою. Для більшої універсальності було прийнято рішення, щоб запускати цей дистрибутив тільки із USB флеш. Флеш, ну і проблеми, з якими ми стикнулися в публічні, це те, що апаратне забезпечення йде самовільними кроками вперед, але не слід забувати, що можемо працювати із різною технікою, яка не завжди має функцію, скажімо, завантаження з USB. Тоді нам на допомогу можуть прийти такі застарілі апаратні пристрої, як флопі дискові, ну або просто скористатися з оптичного диску, як допоміжного при завантаженні. Ну, бо завантаження із флешного сидя буде набагато швидше, ніж з оптичного диску. Для того ми скористалися власне вільним завантаженням грамів. В яких випадках треба було б приглянути до допомоги GraphQDOS. І, власне, розширювачем властивості BIOS або BIOS USB драйвером FLOP. Є спеціальний дистрибутив Linux, який дозволяє так само запис на будь-якій машині, але він не охоплював всіх потрібних нам речей, тому власне було прийнято використовувати його як допоміжний USB драйвер і грамм. На цьому слайді є, зокрема, представлено вміст, скажімо, дискетки, що туди записується. Ну, відповідно, треба проінсталювати грамм на дискетку. Звертаю вашу увагу, що не треба стейдж 1.5, ну, можливо, трошки ми не працювали із грабом нової версії, ну, тільки із ще усталеною версією, не вдвоєю працювали. Ну, і приклад конфігурації для меню граба, не обов'язково, тут є хіба slash image, поле і тайм-аут, ну, а далі з'являється перепункт, який автоматично завантажується і автоматично завантажує флоп. Другий для перезавантаження і третій для виключення системи. У мене все. Дякую за увагу. Ви не вимірюєте швидкодію, наприклад, того всього? Пане ваших стрес-тінгів, він якраз для того і призначений. Чи ви, власне, тільки протестувати, чи все працює і все? Можна і швидкодію, скажімо, можна з командної стрічки поїсти сиску, сяйку, подивитися, скільки доволюють процесора. Друге питання. Не плануєте ви зробити, ну, скажімо, збирати статистику і відправляти там на якийсь сайт чи створити скрипт? Я протестував, зібрав конфігурацію, запустив стрес-тест, наприклад, зібрав інформацію і відправив її, щоб знакомитися. Ну, скажімо так, тут є один нюанс, що це все виконується на апаратному забезпеченні в лабораторії університету, там апаратне забезпечення все або ідентичне для лабораторії. Принаймні, ну, для лабораторії, але, скажімо... Ну, воно не сильно відрізняється. Просто хоча би допустив, то у вас якісь спеціалізовані дистрибутиви зробили для того? Ми скористалися готовим. Готовим? Стрес Linux готовий дистрибутив на основі себе розвитку. Ясно, дякую. Можливо, аналізували, чи деякі з тих утиліт можна використовувати, ну, наприклад, на працюючому сервері, чи з'являються якісь установки? Можна повернути туди, де все ми відставили. Ось, значить, на працюючому сервері, це, зокрема, Sensors, PCI-Conf або RAS-PCI, ось збірність HV, рідше, значить, але це вже дуже погано, якщо доведеться використовувати
фоторенди, бокс або дітєрські для себе. І це вже просто граничний випадок, коли щось сталося, яке не буде. Ще питання є? Дякую доповідачу. Як домовились, тепер буде доповідь з секції ПДД бізнесу. Отже, власне, ми додому ставимо продуктів для спекулятивів Alt-Linux. Так по майбутньому. Так, я думаю, будемо спеціально. Скільки в мене хвилин? 10. Я вам не відписав. Я знаю, до того не просто хвилин, але я стараюся відповідати вас. Можливо, я не вірю десь, можливо, 12. Будь ласка, далі. В общем, чому потрібна ця оптимізована система? Тому що є проблема з дистрибутивами. А проблеми які? Далі ми йдемо. От навіть такі користувачі, як Linux, не задоволені, постійно ругають той дистрибутив, той інший. А чому? От, наприклад, він мова говорить, що взагалі проблема дистрибутивів тим, що вони достатньо вільні. От далі йдемо. От він розповідає, чому вони так, ці проблеми. Я вже не буду, хто зможе, хто і скільки почитати. Я б не міг розповісти, а так далі, будь ласка, йдемо. От і дійсно, що таке дистрибутив? Це коли, якщо ми от, ділимося тим, що ми, це не треба кожному користувачу окремо будувати пакет, інсталювати пакет, тестувати пакет. Все це робиться в нас спільний дистрибутив. Це те, що яка вигода для суспільства, вигода для людей. Тим, що один раз це робиться, один раз будується, один раз інсталюється, пакетується, протестується, і це якби та певна вигода, яка чому дистрибутив потрібні. Далі. І от підемо, коли ще я кажу, от, будь ласка, я вбачаюся, хто у когось є гарно може читати зі слайдів, так би мовити, тому що я не зможу сповісти за 10 хвилин, то в давнину, як кажуть, коли пакетів було мало, коли вільного програмного забезпечення було мало, то навіть одна людина могла створити дистрибутив. От далі йдемо. От, як ви кажете, такі от потужні користувачі могли. Але далі вже що, пакети все більше і більше, одна людина вже не зможе. Тому люди почали об'єднуватися в команди. І команди як? Ділилися між собою, що давайте ми поділимося, як сказано, як ото феодальні часи. Король він не може сам, як кажуть, воювати, він бере, але в нього земля, з якою він кормиться. От він ділиться, от давайте ви тому таке графство, тому таке графство. Ми поділимося, а ви за це будете мені служити. А в мене що є? У мене земля, я вам її так поділю, і ви з нею будете кормитися. І от далі йдемо. І дійсно, так сказати, цей підхід зробив. Великі були дистрибутиви, пам'ятаємо, от люди пишалися і далі йдемо. Але от проблема в чому? От далі йдемо. І з пакетної бази. От де дивимося, буквально за останні там 7 років, 10-20, і з пакетної бази в 10 разів. А що це? Це означає, що та стермобіль далі йдемо. Вона не масштабується. В чому вона масштабується? Далі йдемо. От це просто нагадую, що особливо. От та ж сама команда Linux, вона не сильно змасштабувалася. Число пакетів виросло в 10 разів, а команда, ну, можна сказати, навіть не виросла. Далі. От які проблеми? Проблема те, що в тій традиційній, як я тут називаю, феодальна модель. Далі. У нас, як це сказати, від людини вимагаються всі навики. Вона повинна бути всесвітньо всестороннє, як кажуть, розвинена. Але це давно неможливо було, от за часів Одисея, да, давні греки, то Одисей володів не тільки всіма знаннями та освітою, а й всіма практичними навичками, від доїння кози до побудови корабля. От ще до 17-го століття, там 18-го, були енциклопедісти, тобто вони практичними знаннями не володіли, але одна людина була настільки освічена, що вона в різних областях науки була, як то кажуть, підкована. А от вже зараз немає, типу, навіть от в науці математиці, там два математики зустрічаються, вони не розуміють одного, ну, що хто чим займається. Я математик, я пробую. І от так само з цим феодальним. Ми почали далі, коли невеликі команди, це було ще нормально, такий сподів, феодальні люди, далі. А далі вже виникають серйозні проблеми. Це, по-перше, ну от дуже вже, коли багато ділимося далі, коли такі от тім, от, наприклад, вже ділимося, от Барон Питон, от він взяв свій питон, 2000 пакетів, то поділив ще
100 пакетів лицаря, та ті, що там по 10 пакетів юрмана поділили, і виникає вода, бракує люкса. Вони між собою навіть домовитися, навіть поспілкуватися між собою не можуть. Далі. От як в польському сеймі, знаєте, там не дозволяємо все. Далі. І що ж робити? Далі. От то, що казав він Гомола, що десктоп недостатньо вільний. Так? А чому він недостатньо вільний? От видібно, давайте далі підемо. От дивимося. Все ж, всі вільні, ісходний код вільний, да? Всі пакети, всі вільними ліцензіями. Де ж тут невільність? А невільність просто от, і дійсно, виходить дурниця, несумісність і дуплікація зусиль. Да? То чому ну, така далі йдемо? То чому? Далі. А тому що, якщо б в ті героїчні часи у нас було 1000 пакетів і команди із 100 чоловік, і коли у тебе 10 пакетів, то в тебе є час піти, подивитися туди-сюди, почитати, порозбиратися. І технічна можливість була, ти міг якось користатися цією свободою. Але далі, ось як ми тут бачимо, от як 19 століття. Були закони про копірайт, вони стосувалися печаток. Ніхто тобі не забороняв. Бери собі, перепуши книжку собі, хто тобі не дає. Ніхто не забороняв. Ні закон, все на твоїй стороні. Але ніхто це не робив. Це ж технічно було. То простіше було зібрати грошей, то купити собі духовну копію. Так само і тут. Далі, слайд. Технологічні бар'єри. Коли пакетів стало дуже багато, то просто це... Маса пакетів вона створила технологічний бар'єр, який ділить дистрибутиви, ділить їх на ізольовані екосистеми, які не просто не встигають обмінюватися один з одним. От чому біда, що це технологічний бар'єр, що далі підемо. І нам треба, я кажу, змінюватися. Я не знаю, це далі ваше побачення. Що треба робити? Треба будувати такі технології, які дозволяють пробити цей технологічний бар'єр. Уже якщо пакетів стало дуже багато, якщо вже у нас немає цієї розкоші, що у тебе є 10 пакетів, і ти над ними можеш їх шліфувати, коли у тебе сотні пакетів, коли у тебе 1000 пакетів, коли у тебе, от як у мене 2500 пакетів, то що робити? От, далі. Треба впроваджувати технології, які автоматизують процес упаковки і от далі підемо. От, по-перше, і яка тут, як би сказати, загальний підхід. Якщо у нас є предметна область, то треба написати специфічну для цієї предметної області мову, і тоді вже на цій мові виражати свої, так сказати, от, конструкції, все, що ти хочеш. Це підхід, от, якби, який був ну, використаний за засобах автоматизації, які випрацювали в нас. Тому що то я не буду вже часом нагадати. Так, головне. Так, технічні питання, десь коли їх не розповім.